Адреналін, швидкість і позитив. Цими вихідними кіровоградці підкорювали людяні гірки, випробовували їх на швидкість та стійкість до різних видів транспорту. Каталися на фортечних валах біля 32-ї школи, охочих було чимало. Серед них і наша Марія Староста. Тільки на льодова гірка відкрилась, як уже вистроїлась черга, аби її обкатати. Гостей зустрічали залізна людина та шалена корова. Класно! Над створенням таких розваг організатори трудились цілий день. Вчора їх розчищали, заливали, робили ступеньки. Я, к сожалению, працював, не приймав в цьому участі. Ну, сьогодні допомагав вже там. Пару ступенек і моїх є. Кіровоградці поблагодарять, хто прийшов. А охочих покататись прийшло чимало. Це і діти, і дорослі. На меншу кількість людей і не розраховували, кажуть організатори свята. Тому й зробили не одну, а три гірки. На цій гірці катається малеча. Цю облаштували для катання на санчатах. Та найпопулярніша гірка – ось ця. З неї спускаються на всьому, що потрапило під руку. Пластмасові тарілки, обклеєний скотчем картон, куски лінолеуму, пакети. У кожного свій транспорт для спуску. На тарілки. На тарілки. Саме дитячий ще від транспорту, на якому ми ще каталися в дитинстві. Бо зараз зими дуже мало, і санки не у всіх є. А це найкращий адреналін. Хорошим настроєм та адреналіном від катань на гірках кіровоградці не обмежились. Після на них чекали конкурси та призи. Два призи будуть. Один за найяркіший жінський образ і мужський. Ну так я смотрю, ми з Діманом так вдаєм найяркі, тому один приз буде у мене, второго у нього. Ви жінський будете. Зимові веселощі організатори обіцяють не припиняти, аж допоки не розтане сніг, а тому гірки для катань відкриті до кінця зими. Марія Староста, Сергій Баранюк, День за днем.